17 генераторів від німецького благодійного фонду «Синьо-жовтий хрест» передала громадська організація «Сумський бабський батальйон ТИЛ» закладам медицини, освіти, військовим ЗСУ та добровольчим формуванням територіальної громади. Насамперед, я повинен сказати велике дякую небайдужим людям, які допомагають і лікарням, а це означає, що допомагають всім людям, всім містянам, тому що ви розумієте, що без світла в лікарні практично робити нічого. Ні персонал, а тим більше ми не зможемо надати допомогу нашим пацієнтам. Альтернативні джерела, вони нам архі необхідні, тому що йде війна. У час війни ми повинні бути озброєні не тільки стрілецькою зброєю, а ще озброєні тими засобами, які можуть дати життя людям. Військові відзначають, що це спеціальні генератори, які не виділяють тепла і працюють безшумно. А в умовах постійних обстрілів, в яких живе Сумщина, вони конче необхідні. Дуже потрібні генератори, бо там нема, в багатьох містах нема електромереж. З часом воно електричество буде проведено, але це час. Це час може бути місяць, два, три, чотири, це по-перше. По-друге, на станом на сьогодні, наприклад, в нашому секторі 6 блокпостів і дуже багато рубежів оборони, де також повинні бути генератори. Бо, як ми вже бачили, з часом світло сьогодні є, завтра нема. Ворог десь якісь руйнувань завдасть критичної інфраструктури, і ми залишимося без світла. Що таке світло? Це зв'язок, комунікація з штабами, з підрозділами. Ну, нам не можна бути без зв'язку. А це є електроенергія, світло, ці генератори будуть нагодні. Вони всі будуть знаходитися на блокпостах міста Суми або у визначених позиціях, про які я вам не можу розповідати, бо це є військова таємниця. Німецький фонд «Синьо-жовтий хрест» через громадську організацію СББ «ТИЛ» неодноразово допомагав і Сумщині, і Чернігівській та Харківській областям. За півроку понад 300 генераторів потужністю 5 кВт та більше 600 по 2,5 кВт отримали заклади освіти, комунальники та військові цих областей. Таким чином, роботу волонтерів Сумського бабського батальйону ТИЛ і знають, і цінують, як на Сумщині, так і на Харківщині та Чернігівщині. Громадська організація «Сумський бабський батальйон» має свою величезну історію, працює вона з 2014 року. І з 2014 року вона займається плетінням сіток маскувальних, яких вже досить багато. За останні півроку 28 тисяч квадратних метрів сплела організація, вже передала, вони працюють на передовій. Також це кікімори і лєші, бо це відрізняється то платтям, а то ще й зі штанами. Вони закривають наших снайперів і розвідників. І близько 40 видів швейної продукції виготовляється нашим швейним цехом і людьми, які зараз працюють в Сумському бабському батальйоні на оплачуваних посадах в межах акції, яка, вірніше, не акції, а державної програми, яка називається «Армія відновлення». Їх у нас працює 29 людей. Це, мабуть, найбільше людей, які офіційно працюють в громадській організації. Ну, а також ми завозимо дуже багато гуманітарної допомоги. Це Німеччина, це Італія, це Швейцарія, це і термобілизна, це і різні речі, які потрібні для дитячих будинків, лікарень. От якщо ви стежите за нашою сторінкою, то нещодавно ми забезпечили лікарні ліжками, а також різного роду медичним обладнанням. Тобто робота в цьому плані продовжується. Зараз от ми з вами тут знімаємось, а зараз якраз вантажиться машина в місті Ауріх. На доставку цієї гуманітарної допомоги збирали кошти всі Суми. І ми дуже вдячні, що ми встигли, це ще будемо публікувати, будемо про це говорити. Але 24 тонни гуманітарної допомоги на наступний тиждень заїде знову у місто Суми і буде направлено для забезпечення, знову ж таки, лікарень, дитячих будинків, ну і безпосередньо військових.